Автономність – запорука успіху. Компанія Vogue Retail запустила шосту сонячну електростанцію для автозаправного комплексу. Цього разу свою потребу в електриці на 80% задовольнить власними силами заправка Нерубайська, що на Одеській трасі. Будівництво цієї електростанції було здійснено за власні кошти і обійшлось компанії в 3,5 мільйони гривень. Потужність наша станція 80 кВт становить, нараховує 400 сонячних панелей, кожна панель по 200 Вт, і інверторне приміщення, в якому знаходиться 10 інверторів, які переробляють постійну енергію, електроенергію, зміну струм для забезпечення заправного комплексу. Рішення про будівництво електростанції було прийнято у рамках програми підвищення енергетичної ефективності та відповідального ставлення до глобальних екологічних проблем та зміни клімату компанії Vogue Retail на своїх об'єктах. Даний вид електроенергії щорічно зменшить викиди парникових газів в атмосферу до 60 тонн на рік. Крім того, заправні комплекси значно економлять на електроенергії. Вони працюють постійно, вони забезпечують на 80% заправний комплекс. Якщо вночі, наприклад, станції не працюють, ми електроенергію беремо з мережі загально. А днем працюємо все на заправний комплекс. Зимою менше видають потужності, але в загальному, якщо взяти на рік, то 90 тисяч кВт-годин, те, що вони напрацюють в середньому, це є непоганий показник для того, скільки споживає наша заправка. Для подальшої перспективи компанія Vogue Retail провела переговори з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо втілення проекту про будівництво сонячної станції потужністю 2 МВт біля своїх АЗК. Очікується, що збудовані станції вироблятимуть близько 4,4 мільйонів кВт щорічно.